Господи, Єгоре, ти там в порядку? Аліно. Будь ласка, не дзвони мені більше. Я повернувся до Тані. Як? Ти ж сама розумієш, в нас нічого не вийшло. Все, що було між нами, це помилка. Яка помилка? Зачекай, я щось не розумію. Ти серйозно? Пробач мені, якщо зможеш. Я тобі вдячний дуже. За все. За те, що мене виходила, врятувала. Та я прошу, не треба сюди дзвонити. Єгоре, завжди я нічого не розумію. Не дзвони сюди більше, все зрозуміла. Жорстко. Зате доступно. Не шкодуватимеш потім? Ні. Сніданок в ліжко. Як же я скучив. За мною чи за моїм сніданком? За обома. Виходить, мене знову утискатимуть в цьому домі. А це що за мітинг з самого ранку? Олексій надовго поселився в моїй кімнаті? Він взагалі-то твій брат. І що? Надовго. Мені потрібен власний простір. Окремий. Скільки він ще буде так, жити в нас? Яно, по-перше, заспокойся. По-друге, я тобі пояснював, що зараз не найкращі часи мого життя. Льошка така ж моя дитина, як і ти. Але ж він тобі не рідний. Яка різниця? Я виховував цю людину. Я з ним жив, навчав його чомусь. Зрештою, я люблю його. Так-так. Вітаю вас. Аліно. Я пізніше. Аліно, зачекай, я ж тебе попросив. Це не найкраще місце для з'ясовування стосунків. Я не збираюся з тобою щось з'ясовувати. Гидко від думки, що в нас взагалі були з тобою якісь стосунки. Зачекай, ти чому прийшла? До чоловіка. Послухайте, ми не можемо вас тримати вічно у відділенні, розумієте? Так, а що мені робити? От і я Сергій, прошу. Чу. Можна тебе? Я за дві хвилинки. Так, я тебе слухаю. Що ти тут робиш? Як Льошка? Нормально. Переказуй йому, будь ласка, щоб додому вертався. Аліно, він не хоче. Якщо через Єгора, то його немає. А що сталося? А чому це у нас сторонні в відділенні? На яких підставах? Я вже йду. Ідіть. І постарайтеся сюди більше не повертатися. Аліно, я маю йти. Ти поговориш із ним? Тиснути на нього я не буду, нехай рішення прийме сам. Він упертий, ти ж знаєш. Аліно, ти не думаєш, що йому потрібен час, щоб довіряти тобі? Ні? Я скучила. Перекажи йому, будь ласка. Угу. Добра ти, Настю. Дуже добра дівчинка. Настю? Здрастуйте. Це правда? Ти про що? Що ти забираєш цього ненормального? Правда, що? Ти здуріла? Нащо тобі це? А твоя яка справа? Настю, послухай. Ти мене, звісно, вибачай, але, здається, це дурість. Ти молода, красива, вільна. Нащо тобі хомут на шию? Вільна? Від чого? Від обов'язків? Від кохання, так? Та Пурія, мені така свобода не потрібна. Якщо не помітив, я хочу нормальну сім'ю. Дітей, чоловіка, дім, собаку. А ти продовжуй скакати з ліжка в ліжко. Ти мене шукала? Так. Я підписала наказ про твоє поновлення на посаді завідуючого хірургічним відділенням. Як це? А що тебе так дивує?
Почуваєш себе нормально, я вважаю, цілком можеш повертатися до попередніх обов'язків. А як же Лукашов? А що Лукашов? Лукашов повернеться до своїх попередніх обов'язків. Якщо, звісно, ти не проти. Я не проти, просто якось. Тоді йди і сповісти колег про цю радісну новину. Я... Слухай, Ігоре, ну що ти як маленький? Ти завідуючий хірургії. І твої підлеглі мають про це знати. Отже, Шкотовий щасливець усе-таки. Відновитися від такої аварії. Ще й на посаді відновлять. От побачите. Та який він щасливець? Просто холуйте ще й зрадник, от і все. Народ, може про роботу будемо говорити, га? Колеги, я хочу зробити оголошення. З сьогоднішнього дня я знову виконую обов'язки завідувача хірургічним відділенням. Дозвольте, а як же лікар Лукашов? Лікар Лукашов, як раніше, буде оперуючим хірургом. Вітаю вас, Єгоре Львовичу. Дякую. А зараз, колеги, до роботи. Гарного всім дня. О, Гриньов. От щуряка, га? Ось тут я і живу. Своя хата? Ми знімаємо. А це що? Як в селі? Від мух відмахуватись чи для приколу? Жартівник. А батьки вдома? А я з татом живу, він на роботі постійно. Але якщо сьогодні ввечері раніше прийде, то я вас познайомлю. Ха, познайомиш? Mm-hmm. А чи не зарано? Не рановато. А ти що тут робиш? А, так ти брат виходить. Татки в нас різні, матері тим більше. Це нічого не змінює. Янко, чуєш? Може ти там чай намутиш те все? А, так, окей. Та чого ти, розслабся. Дружити будемо, все окей. Чуєш, тут така справа. Мені з Янкою поговорити треба. Ну, наодинці. Зганяй в магаз, візьми там собі лимонаду, чіпсів. Зрозумів? Я нікуди не піду. Слухай, ти що здурів? Ти на кого руку підняв? Я тобі в останній раз кажу, звали звідси. І щоб 2 години, тобою тут навіть не пахло. Січеш? Тихо. Пішов звідси. Янко, що там з чаєм? Та все, чай готовий. Чудово. Оп. А де малий? Малий? Малий погуляти пішов. Знаєш, борзий так і став. Проте тепер ми з тобою зовсім одні. Так. Що це? А це заява за власним бажанням. Все ясно. Набридли кадрові зміни. Гарний настрій призначили, поганий зняли. Я все розумію, та ви ж могли якось пояснити колективу. Гордість вашу уразила. Я не хочу тут більше працювати. Тим більше під керівництвом вашого чоловіка. Ну що ж, це ваше право. Але за законодавством ви зобов'язані відпрацювати ще 2 тижні. У нас лікарів катастрофічно не вистачає. Я вас розумію. Закон знаю, 2 тижні відпрацюю. Сину відповім. Так, Олексійчику, слухаю. Тату, я ми тут одного хлопця стрімного привела. Він знає і мене вигнав. Приїжджай скоріше. Так, Льошу, будь біля будинку і нікуди не йди, зрозумів? Я вже подзвонила в Мінздрав. Племіннику. А там швидко розберуться з цим дилетантизмом. Ви, головне, не нервуйтеся. У вашому стані це загрожує загостренням. От вам я вірю. Ні лікуючому лікарю, ні завідуючому. От ви мені одразу поставили діагноз. Угу. А вони? У вас стенокардія, у вас серце. Але ж я знаю свою спадковість. У моєї сестри холецистит. У моєї тітки був холецистит. Генетика. Дивіться, це назва крапель. Угу. Ви їх тиждень пропийте, і вам буде важче. Ага. Беріть. Спасибі, голубко. Ой. О. Доброго вечора, Альоно Савеліївно. Здрастуйте. Аліно, здрастуйте. Здрастуйте. У мене дуже хороші новини. Ми беремо вас у наше відділення лікарем. Чесно?
Ну так? Ви ж буквально за 5 хвилин первісного огляду змогли поставити точний діагноз. Так. Причому без жодних обстежень. Ваша правда, це був напад гострого холециститу. Ха-ха, відкриття. Та що мовчите, Аліночко? Будете у нас працювати? Звичайно, буду. Дякую. Чудово. Можете застосувати ваш досвід та вміння на більш підходящій посаді. Займатися персонально здоров'ям Альони Савелієвни. Вам, до речі, привіт великий. І таки мої Лусейовича. Дякую. Угу. Давай, я заберу. Ну що, не будемо втрачати час? Тобі як подобається? Ти чого, зовсім дах з'їхав? Так, поїхав. Ти мене з батьком знайомити хочеш, а ми навіть не цілувались. Та відвали вже! Вали не вали, я сам розберуся. Відчепись від мене! Брикаєшся? Мені таке навіть подобається. Тихо-тихо, тобі сподобається. Теж мені не допорка. Яно! Ану, прибрав руки. Іди сюди. Спокійно. Все в порядку? Вибачся перед нею. Та пішов ти! Хороша ідея. Йдемо, я тобі дещо поясню. Більше не підходь до моєї сестри! Ти як? Нормально? Якось ми з тобою навіть щиро не розмовляли з тих пір, як почали спілкуватися. Хоч, може, ти злися на мене. Нічого, я не злюся. Коли твоя мати заборонила нам спілкування, мені не слід було її слухати. Треба було їздити в гості, провідувати. Куди? За 300 кілометрів? Та яка різниця куди? Хоч за 3000. Я здався сам, розумієш? Просто я злякався, тому й не знав, як ти живеш, з ким. Як в армії. За будь-яке порушення, штраф чи покарання. Відбіта, підйом строго за командою, крок вліво, крок вправо, розстріл. Це все мама? Від чим? Мамі просто було все одно. Вона тільки й думала, щоб втримати його, поки він по бабах швендяє. А мене весь час хотіла збагрити то на п'ятиденку в садку, то на додаткові в школі. Я тебе розумію. Вони хоч не били тебе? Ну тихше, тихше. Може, почнімо все спочатку? Ти, Льошка і я втрьох почнемо життя. З чистого аркушу, як кажуть. Льошка, він класний. Я ж думала, він боягуз, а він ні. З чого ти це взяла? Не боягуз. Ха. Ти пробач мені, що я не приїздив увесь цей час. І не провідував тебе. Це ти мені пробач за всі мої вибрики. На твоєму місці я б ще не так чинив. То що, досить плакати вже? Мир? Здорово, стукачу. Як сам? Я не стукач. А хто татові вчора подзвонив? А хто вчора до ямки причепився? Та що з ним говорити? Давайте гупнемо раз і все. Ну ж бо, гупни. Думаєш, я злякаюсь, думаєш, дачі не дам, так? Ми руки від брата прибрали, бо наступний полетить комусь у голову, я кидаю влучно. А ти що, група підтримки? Поклади на землю. Ай! Біжи! Ви поянку, я малого. Стояти! Давай, давай, зачиняй двері, зачиняй. Чорт, відкривай! Ага, вже! Відчиняй! А круто ти камінням кидайся. Мітко цілиш. Спасибі. З дитинства навчилася. Коли з дому тікала, на гаражах відсиджувалася і пляшки камінням збивала, не тренувалася. Зрозумів. І часто ти тікала? Кожен тиждень,
коли від чим діставав. А я от вперше від мами. Щастить. Тобі хороші батьки дісталися. Не всім такі трапляються. Що облюбили і всіляки так. Зачекай, а тебе що, взагалі не любили навіть на день народження? Проте тепер все навпаки. Тато тебе сильно любить, а мене ні. З чого ти взяв? Дурник ти, Льошка. От скільки нам тут стерчати залишилось, це, звісно, питання. Недовго, бо я знаю ще один вихід. Ходімо. Знаєш, я тепер кожного дня виловлюю з пам'яті якісь нові незвичайні факти. От про кольори, наприклад. От який колір у неба? Блакитний. Бристольський блакитний. Тобто яскраво-блакитний, розумієш? А от той дім? Коричневий. Камелопардовий. Тобто жовто-коричневий. Нічого собі. Як таке запам'ятати? Ну я ж не запам'ятовую, я згадую. Знаєш, а от колір твого обличчя у 18 сторіччі назвали б алебастровим. Алебастровим? Так. Губи альманиновими, а брови обсидіановими. Настю, я ж тебе витяг на цю прогулянку не для того, щоб хмарки дивитися, кольорами гратися. Я вже починаю хвилюватися. Настю. Виходь за мене заміж. Ти тільки не думай, це не рішення стрімголов. Я вже більше 2 тижнів про це думаю. Просто я хочу, щоб ти була поряд завжди. Я згодна. Привіт. Здравствуйте. Льоша. Я чай піду поставлю. Не треба, я на хвилинку. Ну як ти тут? Добре. Хлопчику мій. Олексію, я тобі хочу сказати, Єгор пішов. Його немає, він не живе з нами. Тому, якщо хочеш вернутися... А мені і тут добре. Так, це я розумію. Ти просто знай, що я чекатиму на тебе. Мені треба йти, домашку вчити. Ви не засмучуйтесь сильно. Він вернеться, я вам точно кажу. Аліна, якийсь час йому дай. Все буде в порядку. Так, нам всім треба час. А давайте чай пити. Угу. Тату, ти йди, збирай на стіл. Давай, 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 я давай, навіть давай. Я не знаю. Я знаю, у нас пиріжки є з яблуками. Проходьте, давайте, давайте. Давайте, сумочку. А ми з Льошою підемо на місяць подивимося. Ми що, з вікна не могли подивитися, а? З гірки видніше. Ні, я розумію, що з гірки видніше. Але це оптика. Подряпається, пісок потрапить і все. Добре. Не розумієш, так поясню прямим текстом. Батьків треба було залишити наодинці. Чому? Для того, щоб помирилися. Щоб ми знову стали жити разом. Ти ж хочеш, щоб все було як раніше? Я то хочу, але я думаю, вони так швидко не помиряться. Якщо чесно, я теж так думаю. Але в мене на цей випадок є запасний варіант. А який? Якщо вони самі не помиряться, то нам доведеться з тобою їх помирити. А як? Як? От зараз сядемо та придумаємо, як. Я думав, ми на місяць подивимося. Дубочок ти. Я пробачення в тебе хочу попросити. За що? Ну, за багато що. Прости мені.
що так похапцем вискочила за тебе заміж. Не варто. Ти ж знаєш, це було спільне рішення. Лукашов, ти ж розумієш, що ми обидва. Тебе дружина покинула, мене, Єгор. Кожному хотілося тепла і любові. Пригадуєш нашу зустріч? В барі була. Я вже тоді була вагітна. Збрехала. Ні. Я не знала тоді. Не сказала так, а потім... В нас сім'я вже була, і мені страшно було сказати тобі таке, щоб зруйнувати все. Хоча по факту так, ти правий. Я збрехала, пробач мені. Аліна, тут немає сенсу. Ти кажеш прости, я відповідаю прощаю. Але ж це нічого не змінює, усе це розмови. Мені погано без тебе. І мені теж не дуже комфортно. То що ж робити? А що слід зробити, щоб все змінилося? Мені потрібен час. Льоші потрібен час. Розумієш? Діти прийшли. Це жарт чи як? Що трапилось? Я за донькою скучила. За донькою? А, можна? Нічого собі в тебе валіза. Нащо вона тобі? А як ти дізналася, що ми тут живемо? Та вас на місці не було. Я заскочила до тебе на роботу, у відділі кадрів, сказали твою адресу, і потім знати, де живе донька. Законне право матері. Що ж, я не проти. Право то право, та справа в тому, що Яна і Льоша пішли гуляти. Ну, чудово, я почекаю. Ти знаєш, часу у мене багато. Доброго вечора. Доброго. Це Віка, якщо пам'ятаєш. То коли назад? Ніколи. Я розлучилась зі своїм чоловіком. А то ось вона що. І де ти будеш жити? Поки не знаю, та з донькою. Сергію, я напевно піду. Яка чудова думка. Вас взагалі не можна пускати до дітей. Тобто? Ви можете поганого навчити. Приміром, як обманювати чоловіка, підсунувши йому чужу дитину. Віко, стоп. Звідки взагалі ця інформація? Хто тобі, Яна сказала? Яна, не Яна, суть в іншому. У тому, що поки Сергій кидав усі свої сили на виховання, як він думав своєї дитини, його рідна донька залишилась без батьківської уваги. Ти, будь ласка, перекажи дітям до побачення від мене. Яна не має до вас жодного відношення. Вам ясно? Вкрай ясно. А ти завчасно не могла мені повідомити, ніяк? А де ти накажеш мені жити? Мені що, вертатися у цей свій... Та вже вибач. Слухай, я не знаю. Нехай цим займається твій чоловік. Та я ж розлучилася з ним. Я не можу повернутися в ту квартиру. Ну а я тут до чого? У тебе взагалі все абсолютно нормально. Ти вкочуєшся в мою квартиру, без дзвінків та попереджень. Починаєш зі мною ці розмови, лізеш моє життя, хамиш моїй жінці. Колишній дружині, яка повелася з тобою по-свинськи. Вікторія, може вам нагадати, як ви повелися зі мною? Тату! Льошка до Аліни поїхав. Слава Богу. Мамо, ти приїхала? А що він все-таки тебе вигнав і привів у ту молоденьку? Доню, я так скучила за тобою. Ти ж сказала, що ти його вигнала. Та яка різниця, хто кого вигнав? Це в минулому. Я збираюся жити в майбутньому з Яною. А ти мене спитала? Взагалі-то Яна живе тут разом зі мною.
Ну, я тоді буду жити разом з Яною тут. Можна? Нам тут і так тісно. Окей. Я піду на вулицю, на вокзал, до бомжів. Можна? Віко, давай поведемося таким чином. Ти залишишся тут. Тату! Що, тату? Я ж не твоя мати. Я не можу її вигнати на вулицю. Ненадовго. Та як вважаєш, що ненадовго – це назавжди, ти сильно помиляєшся. От і чудово. Я якраз смачненького привезла, там щось. Яночко, постав чайник. Привіт, мамо. Я до тебе назавжди з телескопом. Люша. У тебе є щось смачненьке, бо я зголоднів. Як нагодуєш мене, я на місяць дам подивитися. Навіть у телескоп даси подивитися. Так, тільки з моїх рук. Хлопчику мій хороший. Ходімо, щось зготуємо. Ходімо. Ти не спиш? Сплю. Я не розумію, чому ти так робиш. Як я роблю? Ти важко працюєш, опахуєш цілодобово. Тратиш останні копійки на оренду квартири. Ти повне право маєш на половину площі. Віко, здається, це тебе зовсім не стосується. Це стосується нашої доньки. У дівчинки має бути своя кімната. Чому вона повинна тинятись по орендних квартирах, як циганка? Послухай, Віко. У Яни є своя кімната. Тільки сьогодні в неї в'їхала ти. І чим швидше ти знайдеш собі роботу і, як наслідок, житло, тим легше і комфортніше буде нашій донці. Здається, все так. Привіт! Отже, приступімо до розробки плану з примирення батьків. Ага. Тож дивись. Я тікаю від Т, тобто так. Угу. Ти тікаєш від М, тобто мама. Тобто ми тікаємо разом. Ну так. Ми залишаємо їм повідомлення, типу, прощавайте, ми втекли. Угу. Після чого тато неодмінно подзвонить мамі. Або мама набере тата. Ну так. Вони кинуться нас шукати і в процесі пошуків неодмінно помиряться. А якщо ні? Ну, то сядемо і будемо думати далі. Знаю я одне місце. Там можна буде пару днів перечекати. Надійне? Біля татової лікарні горище закинуте. Але вхід лише через дах. Не злякайся? Ще чого. Отже, до справи? Отже, до справи. Ви одягайтеся за ширмою. Послухайте, я не задоволений тим, як ви дотримуєтесь правил внутрішнього розпорядку. Коли хочете, ви берете вихідні, коли хочете, спізнюєтесь. Вихідні мені дозволила ваша дружина. А за останні 2 роки я спізнився лише 1 раз. Ви виправдовуєтеся, скільки захочете, але факт залишається фактом. Я змушений застосувати стягнення. Ви, якщо хочете, можете мене навіть звільнити. А чому ви розмовляєте зі мною таким тоном? Яким? Іронічним. Що, знову? Термінові справи. Угу. Жінці треба передзвонити. Колишній жінці. А вас не бентежить, що ми не закінчили? Моє сімейне життя набагато важливіше за ці ваші безглузді розмови. Іронію він знайшов. Сергій Олександрович, ваш підпис потрібен. Аліно, так, ти знаєш вже? Так, я щойно прочитала повідомлення від Олексія. Що вони задумали?
Що вони задумали? В повідомленні указано ясно. Втеча з цілю примирення. Як думаєш, довго знадобиться там сидіти? 2 дні. Не менше. Чому такий впевнений? Я просто знаю своїх батьків. Вони люблять одне одного. Просто вередують і ображаються. Ой, що ти там знаєш про любов? Може, і не знаю, та я спостережливий. Терпіти не можу висоту. У мене вже руки болять. А там не складно, там головне на горище залізти, вікно вже відчинене. Сергію. Так, я тут. Слухай, я з усіма розмовляв, ніхто їх не бачив, і в лікарні їх теж немає. Що робити будемо? Що робити, що робити? Будемо в поліцію дзвонити, давай. Там твій малий на дах полізе. Де? О, на сусідній будинок, швидше. Швидше. Там хоч точно відчинено. Здається, так. Олексій! Льоша, тихо. Спускайся негайно. А батьки, що робити тепер будемо? Льоша, не дивись вниз. Спускайся, я кому сказала? Та не кричи, ти заважаєш. Ну все, нам не треба, можу, нам треба спускатись. Руки болять. Давай вгору, зроби що-небудь, я тебе дуже прошу. Ну добре, давай вгору. 10 хвилин перечекаємо, а потім назад. Льоша! О, Боже! Швиденько, ночі! Тільки на це. Тихо, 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 він живий. Тато, ми не думали, що так вийде. Все буде добре. Втримайся. Що сталося? Травмовано груди. Можливо, зламані ребра. У нього внутрішня кровотеча. Дихальна недостатність. Льошо, тиск впав. Настю, швидко. Викликайте швидку. Його слід негайно перевести в дитячу лікарню. Яка швидка? Його не можна тут оперувати. Треба спеціальне обладнання і дитячого анестезіолога. Ігор, у нього пневмоторакс. Аліно, його не можна тут оперувати. Це небезпечно. Ти при розумі? Ми просто не довеземо його. Він задихнеться. Оперувати буду я. Я не дозволяю. Це мій син, я відповідаю. Формально Ігор правий. Формально? Це моя дитина, формально! Тихо, тихо, отже, тихо. Так, Сергію, операція під повну вашу відповідальність. Я свій дозвіл дати не можу, але й перешкоджати теж не стану. Якщо щось станеться, це й буде причиною вашого звільнення. Зрозуміло. У нас є 10 хвилин. Будемо оперувати. Все буде добре, чуєш? Все буде добре. Що ти робиш? Якщо ти не можеш відповідати за свою дитину, то Сергій зможе. Куди? Чуєш? Туди не можна, чуєш? Заінтубував? Заінтубував. Дренера. Є пошкодження кровотоку, можливо, невідворотна ішемія. Сергію, ризикуємо. В дитячу вести треба. Відділяю ребро від легеневих тканин. Артерія, зажим, швидко. Пульс різко впав, мало часу. Так, так, бачу. Зараз все буде добре. 30, Сергію. Я стараюся. Травматичний шок, зупинка серця. Дефібрилятор, швидко. Ти тільки не хвилюйся. Не смій. Та зрозумій, я не міг чинити інакше. Не смій, кажу. Ні до мого сина, ні до мене не наближайся. Альошка і мій син теж. Так, вчасно ти згадав. Аліно, я прошу тебе, ти... У нього є батько. Жити буде. Ой, Сергій. Серцебиття у нормі. Температура тіла теж. Дихання стабільне. За моїми підрахунками, скоро прокинеться. Угу. Знеболювальне готове.
Так, прокидаємося, Альошу. Прокидаємося. Привіт. Все добре, ти в лікарні, батьки теж. Трохи болить голова, ну доти, це нормально після наркозу. Настя тобі зробить укольчик, і все пройде, добре? Привіт. Чудово. Все буде добре. Настю, ти мене пробач, власне, ну, за все. І ти мене. Мені шкода дуже, чесно. Ти мені подобалася, а я все думав, варто тільки одружитися. І життя пройде, стільки дівчат красивих довкола. А не можна, розумієш? Розумію. Коротше, дурень я був. Тітка Люся вірно каже, відпустив я тебе. Ну, що було, те пройшло. Мені було весело з тобою, правда? Просто розумієш, якби ми не розійшлися з тобою, я б не зустріла своє справжнє кохання. Ну так. Мир? Мир. Щастя тобі, Настю. Я слабак, так? Ганчірка. Боягуз. Єгоре, досить себе мордувати. Я не зміг прооперувати свого власного сина, Таню. Ти це розумієш? Та розумію. Нічого ти не розумієш. У тебе почуттів немає. Що? Скажи, навіщо я тобі? Як домашня тваринка, як рослина? Скажи, чому, Таню? Єгоре, досить пити. Дай мені відповідь. Чому ти це робиш? Чому я піклуюся про тебе? Єгоре, невже це не зрозуміло? Тому що я тебе люблю. Але ж я тебе ні. І ніколи тебе не кохав. Ти ж це знаєш. І завжди знала. Знав. То чому ти? Чому ти вчепилася в мене мертвою хваткою? Чому? Чому? Та тому, що окрім мене, ти нікому не потрібен. Ти чого? Ти втомився, я плечі розімну тобі. Та я піду краще спати. Та ти не хвилюйся, я недовго. Ти ж знаєш, я вмію. Давно я вже? Не знаю. Давай я все-таки ляжу, я втомився. Я хочу з тобою. Віко, послухай. Віка, я хочу, щоб ти поїхала. Куди? На вулицю? Чому ж одразу на вулицю? У тебе є мати, а по-друге, ти ж доросла людина. Ти повинна була якось сама організувати своє життя. Добре, я поїду. Та тільки твоя улюблена донька поїде зі мною. Спочатку на вокзал, а потім на вулицю і до бомжів. Віко! Яно! Одягайся, від'їжджаємо! Куди? Твій татусь нас виганяє. Тебе виганяє, ти хотіла сказати. Ось і їдь, а я лишаюся. Що ти сказала?
Я лишаюсь з татом. Чекай, як же... Я ж твоя мати. Ми ж сім'я. У нас була сім'я. Ти, тато і я. Але тобі всього цього було мало. Ти ж захотіла грошей, розкоші. Ти їх отримала. Будь щасливою. Досить вирішувати все за мене. Я вже доросла. Тихо. Я сама можу вирішити, з ким мені жити. Я буду з татом. То що? Готові виписуватися? Набридла лікарняна їжа. Угу. Я вдома стільки всього смачненького приготувала. Слухай, мамо, а чому тато не прийшов? Не знаю, напевно, справи якісь в нього важливі. Може, не вийшло. Ви стільки разів приходили мене відвідувати. Жодного разу не зустрілися. Весь час окремо. Це що, виходить, у нас з Янкою нічого не вийшло? Ляша, у тебе є я, так? Тато є. Сестра, що є. Тому ми... Привіт. Ти що тут робиш? Льошку, сьогодні виписують з лікарні. Я прийшов провести. То як у нас настрій? Бойовий? Нормальний. От і чудово. Зараз одужаєш? Підемо з тобою в парк, у тирі постріляємо. Або в кіно. Підеш? Не знаю. Ну, добре. Там якось вирішимо. Синку, ти не забувай мене, добре? Чому не моє місце запаркувалося? Ледве втиснувся. Що таке? Що сталося? Єгоре, я вагітна. Чуєш? У мене нарешті буде дитина. У нас з тобою буде дитина. Не розумію, тобто... Ти впевнена? Впевнена. Я зробила вже 3 тести і потім... Розумієш, я це відчуваю. Я точно знаю. Я знаю, Таню. І розумію також, що на чоловіка тобі вже все одно. Ти про що? Ну, про що? Ти знаєш, що таке мала дитина? Ти розумієш, що це таке? Це пелюшки, підгузки, ночі без сну, 5-10. Ти на мене поглянь. Я ще не відновився після операції. Ну, про яку дитину може мова йти? Єгоре, я тебе не розумію. Ти що, не радий зовсім? Я радий, Таню. Тільки, здається, це зараз невчасно. Якщо ти завагітніла, то зможеш завагітніти іншим разом. Яким іншим? Наступним, Таню. А з цим мені що робити? Після всіх невдалих спроб ти пропонуєш зробити аборт? Танюшо, ти ж сама лікар, ти сама все так, розумієш. Так, все, Єгоре, зрозуміла, не продовжуй. Таню, зачекай. Давай ми з тобою будемо мислити логічно, не емоційно. Ти ж завагітніла. Отже, організм вже відновився. Отже, зможеш завагітніти ще раз, так? Іншим разом, коли нам буде зручно з тобою. Зрозумій. Усе це все невчасно зовсім.
Ти не можеш кинути роботу. Я не справляюся. Ти бачила, як вони до мене ставляться? Забирайся. Тобто? Ти серйозно? Одна не боїшся лишатися? Єгоре, а я тепер не одна. В мене дитина буде. А тебе, по суті, в мене ніколи не було. Навіть коли ти поряд був, все рівно залишався чужим. Я це знала, відчувала. Просто заплющувала очі. Таню, я зараз піду у ці двері. І ти можеш мене вже ніколи не побачити. Ти це розумієш? Знаєш, а я тебе зараз саме про це й прошу. Ти зараз йди. І більше ніколи сюди не повертайся. Так, це що таке, а? Тату, може ви передумаєте? Ну, тату. Любі мої, ми з мамою отримаємо документи, а ви поки тут почекайте. Лукашов. Он вони. Розлучатися будемо. Так, набридло ти мені. А ти мені. Хоч спати буду спокійно. Точно. То обіймемось наостанок. Обов'язково. Отже, не подіяв наш план. Угу, не подіяв. А ти чого радієш так? Тебе веселить, що ми не зуміли їх помирити? Ми не зуміли. Та, здається, вони самі помирились. Чого ти взяв? Так, стоп, а де діти? Ну, пішли на майданчик. Помирились! О, то що, розлучення відміняється? Ви забули, а? Це що, нам тепер не потрібно з дому тікати? Дуже, що, ми тепер більше не будемо лізти на дах? Який дах? Ану, давай додому! Біжимо! Стій! А я?